день. За Києвом на Інтері час новин. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Сьогодні 31-ша річниця Чорнобильської катастрофи. 26 квітня 86-го року на Чорнобильській АЕС вибухнув реактор 4-го енергоблоку. Внаслідок аварії загинули понад 4 тисячі людей. Радіоактивна хмара прийшла над європейською частиною СРСР, зачепила понад половину Європи і схід Сполучених Штатів. Приблизно 60% радіоактивних речовин осіло на території Білорусі. Наслідки аварії на ЧАЕС ліквідовують і досі. Сам реактор торік восени накрили новим саркофагом, розрахованим на 100 років. За найскромнішими прогнозами, поетапне закриття Чорнобильської атомної електростанції триватиме ще півстоліття. Зараз у Чорнобилі тривають меморіальні заходи за участі Петра Порошенка та Олександра Лукашенка. Президенти відвідають низку об'єктів на електростанції, а потім полетять до Білорусі на поминальні заходи. В цей день я прошу з належною повагою згадати сповнений героїзмом подвиг ліквідаторів. Щойно, коли ми передивлялися історичні кадри ліквідації аварії на Чорнобильській станції, ми побачили справжній героїзм, який врятував мільйони життів українців, білорусів. Можна сказати відверто, цей героїзм врятував світ. Пам'ять загиблих ліквідаторів вшановують по всій країні, а у Кропивницькому запалили свічки пам'яті напередодні ввечері. Кілька десятків людей зібрались біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля на міській набережній. Люди принесли з собою квіти, а зі свічок виклали знак радіації. Загиблих ліквідаторів вшанували хвилиною мовчання. Місцева громадська організація чорнобильців запропонувала перейменувати пам'ятний знак жертвам Чорнобиля на героям Чорнобиля. Вважаю, що ці люди достойні того, щоб про них пам'ятали, що це також є героями свого часу, і про них не варто забувати. Маємо надію, що в нас з'явиться з часом і алея слави цим, і будуть приймати вдячні мешканці нашого міста участь у таких парадах вдячності українського народу, саме цим людям, які віддали своє життя. І далі новини з фронту. За минулу добу троє військових загинули, четверо поранені. Зафіксовано майже 70 обстрілів. Окупанти били з великокаліберних мінометів, бронетехніки і зенітних установок практично вздовж всієї лінії розмежування. Після важкої доби під ранок ситуація на лінії фронту дещо стабілізувалась. Сьогодні бойовики двічі відкривали вогонь зі стрілецької зброї. У Мінську розпочали зустрічі робочих підгруп. Пізніше там збереться тристороння контактна група. Головною темою перемовин буде безпека перебування місії ОБСЄ і доступ спостерігачів до всіх об'єктів в зоні конфлікту. Також на порядку денному – звільнення заручників і складання списків на обмін. Місце вибуху машини ОБСЄ на окупованій Луганщині дослідили експерти. Міжнародних спеціалістів бойовики допустили на окуповану територію біля села Пришиб, де сталася трагедія. Вони зібрали речові докази, провели зйомку місцевості, дослідили рештки вибухового приладу. Нагадаю, авто спостерігачі ОБСЄ підірвалося на міні в неділю. Загинув американський медик Джозеф Стоун. Двоє його колег дістали поранення. До України приїде генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Візит заплановано на липень, повідомила віце-прем'єр з питань євроінтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе. Вона зустрічалася з очільником Альянсу у Брюсселі. Разом зі Столтенбергом прибуде делегація Північно-Атлантичної ради НАТО. Останні її представники були в Україні ще 2008 року. Візит приурочений до 20-річчя підписання хартії про особливе партнерство НАТО і України. Українська делегація у парламентській асамблеї Ради Європи просить відкликати доповідача з українського питання. Йдеться про іспанського депутата Хорді Шуклу, який разом з головою ПАРЄ Педро Аграмонтом минулого тижня літав до Сирії в компанії російських депутатів. Цим візитом Шукла знехтував принципи незаангажованості, вважають представники української делегації. Через візит до Сирії крісло захиталося і під головою ПАРЄ. До кінця цього тижня Аграмонт, ймовірно, піде у відставку.
как только он потерял доверие ассамблеи, это автоматически говорит о том, что он не может ее представлять, а, соответственно, ее членов и ее ценности. Поэтому мы ожидаем от господина Аграмунта подачи заявления в добровольном порядке. И я думаю, что соответствующие заявления, как минимум по вопросу, связанным с докладчиком по Україні, господина Шукла, мы тоже увидим. Посли ЄС у Брюсселі сьогодні розглянуть надання безвізового режиму для України. Питання внесено в регламент засідання Комітету постійних представників ЄС. За безвіз для українців вже проголосував Європарламент 6 квітня. Після того, як законопроект схвалять посли Євросоюзу, його ще має затвердити Рада ЄС. Орієнтовно це заплановано на 11 травня. Уряд розпочинає реформу Держслужби, повідомив сьогодні на засіданні Кабміну Володимир Гройсман. До осені всі міністерства мають залучити нових, молодих фахівців, обов'язково через публічні конкурси, наголосив прем'єр. До кінця року на Держслужбу в рамках цієї реформи планують взяти 1000 нових спеціалістів. Ми хочемо отримати якісні професійні кадри. Сьогодні хочу підкреслити, що в уряді вже є такі кадри. І навіть подивіться на наші реформаторські структури або подивіться на офіс реформ при прем'єр-міністрі. Професійні, молоді, ефективні люди, які не просто там можуть говорити про якісь реформи і зміни, а які можуть реально робити конкретні справи. От таких людей ми маємо більше гуртувати, об'єднувати і заряджати на ті завдання, які сьогодні стоять перед нами. Стрілянина у Києві. Троє людей поранені. Вчора ввечері в районі Виноградаря між двома компаніями почалася сварка, яка переросла у бійку. Згодом один з чоловіків дістав травматичний пістолет і почав стріляти. Зараз усі поранені в лікарні. І ще двох учасників конфлікту доставили в Оболонське управління поліції. А от стрілець з місця події втік. Тепер його розшукують. І ще одні збройні розбірки в місті Васильків під Києвом. Сталося це ще 24 квітня, але відомо про інцидент стало лише сьогодні. А поліція з'ясувала, що один з учасників конфлікту – голова наглядової ради «Київміськбуду» Володимир Солончак. Пізно ввечері на трасі посварилися два водії. Врешті вони заїхали на територію пожежної частини Василькова і там почали стріляти. На звук пострілів приїхали правоохоронці. Зброю та автомобілі вилучили, обставини конфлікту з'ясовують. Десятки сіл на Черкащині можуть опинитися під водою. Тясменська гребля, яка стримує Кременчуцьке водосховище, руйнується на очах. Скільки ще протримається дамба і чи можна її врятувати, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Майже 2 кілометри Тясменської греблі не ремонтувалися ще від часів її будівництва, початку 60-х. Цю ділянку траси Канів-Дніпро місцеві водії між собою звуть пекельним трампліном. Це просто жах. Це просто жах і це реалії нашого життя. Я в шоці, чесно вам скажу. Ця гребля з насосною станцією – бар'єр від Кременчуцького моря. Тут водосховище вище за суходіл та річку Тясмин на 10 метрів. За проєктом гребля мала виконувати лише гідротехнічну функцію. Спеціально ставили чоловіка, считали списки. За 3 доби 80 тяжелих машин пройшло. По цьому мощенню постійно тріщини, бо йде вібрація, йде нагрузка. У деяких місцях гребля вже просіла на півметра. Тріщить конструкція не лише ззовні, а й зсередини. Це приміщення з насосами розміщене під водою на глибині понад 2 метри. З обох боків на насосну станцію тиснуть річка та водосховище. Та для греблі не так страшний тиск води, як багатотонні фури, запевняє начальник станції. Через шалену вібрацію греблю латають чи не щороку. Де були тріщини, де просачувалася вода, то під тиском 250 атмосфер закачували смолу, це по всій насосні. Ну, а тут воно практично було саме більше, то вже слідів не видно. Найбільше тут побоюються прориву греблі. За найгіршими прогнозами, Кременчуцьке водосховище може затопити щонайменше 16 тисяч гектарів суходолу. Жителі навколишніх сіл живуть, мов, на пороховій діжці. Затупе, нас оце затупе, якщо... Казали, 6 метрів висота, піде головно. Ну так швидко, що вона не прорве, щоб одразу все затопити. Гребля може витримати тиск води ще не один десяток років, переконані в регіональному управлінні водних ресурсів, але це за умови, що вантажний транспорт по ній не їздитиме. Сама дорога оця об'їзна навколо Чигирина, або, як я зазначив, Канів-Кременчуг,
повинна проходити 400 метрів вище от цієї споруди. А її просто не побудували. Ані в області, ані в службі автомобільних доріг на цю проблему вже 8-й рік ніхто не звертає уваги. У кого ще просити допомоги в управлінні водних ресурсів, не знають. А от самотужки блокувати рух вантажного транспорту на греблі не мають права. Це частина траси державного значення. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. У Липецьку почалась ліквідація фабрики «Рошен». Про закриття підприємства з економічних і політичних причин дирекція корпорації оголосила ще в кінці січня. 3 місяці тривала підготовка до повної зупинки і консервації виробничих машин. Офіційне закриття відбулось 24 квітня. Відтоді почали звільняти працівників. Загалом приблизно 700 людей. Їм виплатять вихідну допомогу в розмірі 2-місячних зарплат. Нагадаю, продаж липецького «Рошену» наразі неможливий через арешт, який наклав на майно підприємства «Басманне суд Москви» 2016 року. Кандидат у президенти Франції Еммануель Макрон впевнено переможе у другому турі. Про це свідчать дані останніх соцопитувань. За інформацією компанії «Лабе», в нього 64% народної любові. Решта трохи більше 30% голосів за ультраправу кандидатку Марін Ле Пен. Сам Макрон скромно зазначає, говорити про перемогу зарано і продовжує передвиборчу агітацію. Він не вірить у прогнози експертів і до останнього готовий боротися за кожен голос. Другий тур президентських виборів у Франції призначений на 7 травня. Я дуже сильно боровся і пишаюся тим, що обійшов Марін Ле Пен на першому колі. Ще кілька тижнів тому такого результату ніхто не міг передбачити. Я живий доказ того, що прогнози не завжди справджуються. Наступні 2 тижні я і моя команда постараємося закріпити результат. Ну а сама Ле Пен тим часом викладає свої останні козирі. Напередодні кандидатка залишила керівну посаду своєї партії «Національний фронт» і заявила, що вона народний кандидат. А от Макрона Ле Пен обізвала представником олігархів. У телеінтерв'ю кандидатка вкотре розкритикувала ісламські організації Франції, які хоче заборонити. Я не є кандидатом від Національного фронту. Національний фронт мене підтримує, це все. Я гадаю, потрібно будувати п'яту республіку за моделлю Шарля де Голля. І ці вибори – боротьба персоналій. Туреччина готова відмовитись від вступу в Євросоюз, якщо в деяких його країнах зростатиме ісламофобія. Про це заявив турецький президент Реджеп Ердоган в інтерв'ю агенції Reuters. Лідер Туреччини наголосив, за потреби в країні готові провести референдум про членство в Євросоюзі, як це зробила Велика Британія. Нагадаю, міжнародні спостерігачі засудили референдум, який відбувся в Туреччині 16 квітня. Він схвалив зміни до Конституції, за якими президент отримує всю повноту влади в країні. А Німеччина навіть закликала до припинення переговорів про вступ Туреччини до ЄС. У самій Туреччині тривають рейди силовиків. Там шукають причетних до державного перевороту у липні 2016-го. Затримали понад 800 підозрюваних. Спецоперації поліції пройшли одночасно 81 провінції країни. Більшість затримані – співробітники правоохоронних органів. Загалом за підозрю в участі у невдалій спробі путчу під вартою перебуває понад 47 тисяч осіб. Їм, зокрема, інкримінують зв'язки з проповідником Гюленом, якого офіційна Анкара вважає натхненником перевороту. У Китаї на воду спустили перший авіаносець власного виробництва. Урочиста церемонія презентації гіганта пройшла в порту міста Далянь. На озброєння він потрапить не раніше 2020 року, після проведення ходових випробувань. Новий корабель будували за зразком Ляоніна, єдиного авіаносця, який досі був на озброєнні Китаю. Водночас в країні триває будівництво 3-го авіаносця, потужнішого і більшого за розмірами, ніж 2 попередні. Масштабна аварія у Лос-Анджелесі. У місті зіткнулися 2 великі бурові установки і кілька легкових автівок. Одна людина загинула, 9 травмовані. На дорозі спалахнула пожежа. Доки вогнеборці намагаються вгамувати полум'я, водії об'їжджають трасу через сусідні поля для гольфу. Через аварію перекрили кілька великих шосе. Ловити рибу за допомогою роботів закликають американські вчені. Втім, стосується це лише однієї особливої рибини, яка живе у теплих тропічних водах. Що це за диворибо і чому до неї стільки уваги, розповість Оксана Кундіренко.
Підводний красень, риба-лев або смугаста крилатка – одне з найкрасивіших морських створінь у світі. Тим часом, як чимало видів вимирає, леви розмножуються з надзвичайною швидкістю. Це морські хижаки, які загрожують іншим створінням, тому їхню популяцію потрібно зменшувати. На рифах дайвери дуже часто використовують гарпуни для ловіння крилаток. Але там, де глибше, потрібні інші прилади, які дозволяють ловити риб у відкритому океані. Вчені створили спеціального робота для полювання на крилаток. Це невеликий бокс-акваріум, куди здобич заганяють штучно створеним потоком води. Крилатки – дуже сором'язливі створіння і часто ховаються під каменями, звідки їх потрібно виманювати. Ми скеровуємо струмінь води і заманюємо рибу до пастки. Буквально заштовхуємо її потоком всередину. Це і гуманно, і дуже сучасно. А ще сучасно вживати левів у їжу. Вони хоч і невеликі, але цілком їстівні і дуже смачні. Щоб популяризувати делікатес, навіть влаштували конкурс шеф-кухарів, які змагаються в приготуванні страв з крилаток. Сучасні шеф-кухарі намагаються працювати в гармонії з природою і використовувати лише ті інгредієнти, які не загрожують екології. У цьому випадку люди мають втрутитися і зменшити популяцію риб-левів. Можливо, незабаром риба-лев стане такою ж буденною стравою, як окунь чи короб. Правда, лише для жителів теплих країн біля тропічних морів, де водиться ця істота. Оксана Кундіренко, новини, телеканал Інтер. Подорожуйте до США, не беріть із собою великих електронних приладів. Білий Дім може заборонити проносити на борт літака будь-які девайси більші за телефон. Під забороною опиняться лептопи, планшети, навіть електронні книжки. Таку інформацію злили пресі, тому адміністрації президента довелось виправдовуватись. Мовляв, є великий ризик, що терористи пронесуть із собою вибухівку. Заборона на електроніку на борту вже діє на рейси з Близького Сходу і незабаром може бути застосована для літаків з Європи. Американські вчені створили штучну утробу матері, наповнену рідиною. Вона найбільше нагадує справжню і рятуватиме сильно недоношених малюків. Успішні тести вже провели на вівцях, втім до експериментальних спроб з людьми ще далеко. За статистикою, щороку лише у Сполучених Штатах гине 30 тисяч малюків, які занадто рано народилися. Зараз їх виходжують у контейнерах, наповнених повітрям зі штучною вентиляцією. Контейнери з рідиною можуть стати справжнім проривом. Усе для краси і здоров'я волосся. В Бразилії стартував б'юті-фестиваль для перукарів. Подробиці у моїх колег. Модні зачіски, нові тенденції у фарбуванні волосся, незвично підстрижені бороди та справжні шедеври, вибриті на потилиці. Все це можна побачити на одному з найбільших б'юті-фестивалів у Латинській Америці. Своє уміння демонструють майстри з усього світу. Я прийшов тому, що мене запросили. Друг бере участь у фестивалі і запропонував мені бути його моделлю. Ці хлопці найкращі. Мені подобається ця робота. Це круто. Кучеряве волосся прекрасне. Ми поринули у пошуки нових талантів та брендів. Майстри демонструють найновіші техніки та розробки. На цьогорічному 16-му фестивалі, окрім зачісок, представлено понад 900 національних і міжнародних, старих і нових брендів засобів для волосся. І це попри економічну кризу у Бразилії. За останні два роки вона суттєво вплинула майже на усі сфери бізнесу. Індустрія краси від кризи постраждала найменше, адже бразильці мають важливу особливість – вони пихаті. Та все, що минулому році купували менше, ніж зазвичай. Організатори дійства очікують на понад 90 тисяч гостей. Майстри з усього світу шукають натхнення, аби привезти його додому і тішити набутими знаннями клієнтів. Максим Штан, Ірина Шепелєва, новини, телеканал Інтер. На Кубі нашестя крабів. Сотні їх тисяч сповзаються до води, і це видовище нагадує кадри з фільму жахів. Куди прямують краби, лякаючи туристів, знає Людмила Панасюк. Десятки, сотні, мільйони крабів на дорозі. Щороку з першими весняними дощами вони мігрують з лісів до води на нерест. Досі ми не бачили нічого подібного. Дуже дивно бачити дорогу суцільно вкриту крабами. Для туристів видовище безумовно принадне, а місцевим завдає чимало клопоту. Краби обліплюють будинки, проникають у них, нишпорять у речах та ще щипаються. Навколо сотні крабів вони заповзають у будівлі, якщо двері забули зачинити. Це дратує, бо коли їм щось не подобається, вони можуть ущипнути. Але врешті ми маємо адаптуватися до них, а не вони до нас. Не в захваті від крабових мандрівок і автомобілісти. Панцирі членистоногих мігрантів пробивають шини.
Ремонтувати їх навчилися кондомами. За допомогою них шукають тріщини у гумі. Ними ж дірки і заліплюють. Як правило, після проїзду такою дорогою усі автівки так чи інакше пошкоджують шини. Ми навчилися ремонтувати їх за допомогою презервативів. І це справді дієво і дешево. Мільйони крабів гинуть під колесами автомобілів. Через це тут ще довго стоїть сморід, а дорога вкрита плямами. Однак, як стверджують захисники природи, популяції це не загрожує. Щороку на цьому ж місці їх знову мільйони. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер. НАСА запустило повітряну кулю для збирання інформації у космосі. Куля подорожуватиме протягом 100 днів і за цей час має облетіти нашу планету двічі або навіть тричі. На висоті 34 кілометри над землею аеростат збиратиме дані про космічні частки надвисоких енергій, які проникають за меж нашої галактики в земну атмосферу. Вчені вважають, що ці частинки можуть бути елементами чорних дір або зірок, які дуже швидко обертаються. Попередні спроби запуску були зірвані через шторми і циклони. Сотні повітряних кульок випустили в небо волонтери Євробачення у Києві. Напередодні пройшла урочиста посвята в добровольці пісенного конкурсу. Із 12 тисяч претендентів організатори обрали 900 найкращих. Хто вони, як зустрічатимуть гостей столиці, розкажуть наші кореспонденти. Селфі на згадку про урочисту мить. Ще кілька хвилин Віка та Юля офіційно стануть волонтерами Євробачення 2017. У звичайному житті дівчата – студентки. На пісенному конкурсі у них своє завдання. Ми будемо працювати в сфері security, тобто забезпечувати безпечність на шоу Євровідення. Ми будемо на пропускних пунктах та перекладати, типу, допомагати там з квитками. Безпека, медична допомога, організаційні питання та ще безліч завдань. Усім цим на Євробаченні опікуватимуться 900 волонтерів із 17 країн світу. Добровольців обирали із 12 тисяч охочих. Найважливішим критерієм, таки ми вважаємо, мотивацію. Безперечно, ще критерієм відбору є знання англійської мови і інших іноземних мов. До роботи на конкурсі волонтерів готують на спеціальних тренінгах, передусім з медпідготовки та антитерористичної безпеки. Днями розпочнуться інструктажі щодо роботи на місцях. Підійти до цього слід серйозно, кажуть організатори, адже цим хлопцям і дівчатам випала відповідальна місія. Дуже важливо презентувати наше місто. Наснаги волонтерам побажала співачка Руслана. Усі разом згадали хіт, що у 2004-му приніс Україні першу перемогу на Євробаченні. Цьогоріч участь у пісенному конкурсі візьмуть 43 країни. Півфінали відбудуться 9 та 11 травня, а 13-го стане відомий переможець. Поліна Спасенко, Євген Пахульчук, новини, телеканал Інтер. І щойно ми отримали гарну новину з Брюсселя. Посли ЄС схвалили надання безвізового режиму для України. Про це у своєму твіттері повідомив Рікард Юзвяк, брюссельський кореспондент Радіо Свободи. Тепер слово за Радою ЄС. Орієнтовно засідання заплановане на 11 травня. Якщо і там погодять безвіз, діяти він почне вже з 11 червня. Ну, а ми вже готуємо для вас наступний випуск. Чекатиму цій студії о 17:40. Гарного усім дня.